Прокричати на весь світ про власний біль та донести правду до кожного. У Дніпрі дівчина написала пісню про війну в Україні. Окрім того, зняла вже й кліп. У ньому вона в особливому образі, сорочці якій понад півстоліття. Чи все вийшло, як планувалось, і коли прем'єра? Наші журналісти поспілкувались із співачкою під час репетиції. У Марії зараз репетиція нової авторської пісні. У ній дівчина вирішила розповісти про важкі моменти для країни під час війни за допомогою важкої музики. Написала текст, каже дніпрянка, ще до війни. Тоді саме тільки почали з'являтися новини, що Росія стягує війська до наших кордонів. Аби висловити все, що вона про це думає, вистачило години. Марія каже, слова полилися якось самі. Досить вже нас чіпати, бо буде дуже боляче всім вам, то що у нас є плани на майбутнє і вони будуть, а не знаю, що буде з вами далі. А далі все якось пішло само собою. Для кліпу вигадали образи: один сучасний у червоній сукні, інший у сорочці. Вона ж для Марії особлива, бо це подарунок, якому вже понад півстоліття. Мені що тут подобається, що тут ще є цей етнічний код, не дивлячись на те, що на радянщині знищували майже все, що можна було порівняти з українством. Образи в українському стилі, каже співачка, довелось ще трохи доповнити, але особливо не витрачались. Ми витратилися тільки на цю корону, на білу тканину, яка була на моїй голові. Все. Та образи – це лише частина справи. Окрім того, треба було й зняти сам кліп. А це вже, каже оператор, завдання із зірочкою. Так як Маша у нас була одна в кадрі, тому треба було акцентувати конкретно на ній камеру. От і приходилось, чуть ли не самому, з камерою приходити. От здесь треба дерево обняти отак, от, там треба отак. От. Результат роботи дніпровського гурту уже у відкритому доступі. Прем'єра кліпу сьогодні. Для того, щоб послухати пісню, достатньо знайти сторінку «In Space with You» на YouTube. Аліна Шевченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».